Тільки наступаєш на Європейську площу, одразу потрапляєш у ями. Дехто з містян їх перестрибує, інші обходять, а найсміливіші йдуть просто по вибоїнам, перечіпаючись об камінюки. Більш за все вибита бруківка дошкуляє жінкам на високих підборах. То у вас такі великі підбори. Як вам ходити по такій площі розбитій? Ой, дуже-дуже складно. Ужасно. Ну ніхто ж не хоче робити. Говорять, що денег нет, а деньги ложать тебе в карман. Великі питання викликає й зовнішній вигляд площі. Wi-Fi дерево. На жаль, це бодай не єдине європейське, що є на цій площі. Реалії такі, що просто поряд з технологічною новинкою люди, що п'ють пиво, та забиті смітники. А те, що одні не допили, допивають інші відвідувачі площі. А ще у самому центрі міста, як і у важкі 90-ті, процвітає незаконна торгівля. Ось поряд із зупинкою першого трамваю торговці мобільними телефонами влаштували собі нелегальну точку збуту. Девайси з сумнівною історією тут продають просто з багажників. Побачивши камери, продавці швиденько ховають товар. А що ви робите тут? Буквально за кілька метрів стоїть ще одна автокрамниця. Та що робите тут? Стою, віддихаю. Відпочиваєте? А це просто так виклали в авто, так? Знаєте, що стихійна торгівля, вона заборонена? А якщо не секрет, де взяли телефони? Перехожі від такої зухвалості просто в шоці. Це незаконно, владі потрібно щось з цим вирішувати. Ви йдете? Це якби це місто, це... Я вважаю, що це недопустимо. Так. А це вулиця Глінки. Тут поряд з Європейкою пані Олена торгує квітами. Продає значно дешевше, ніж в магазині, бо інакше, каже, не беруть. От, допустимо, у мене корзина 150, у них така корзина 300, тому що там оренда. Козирне місце. У мене 1500 пенсія, я дополнительно на хлібушок. 20 рублів в день. А ось це кафе перегородило чи не пів Європейської площі. Споруда простяглася на десятки метрів. В принципі, якщо б воно було менше, було б краще. Ну пусть, в принципі, буде. Мені також це не подобається. А що влада повинна зробити з цим? Не знаю, якось прибрати. Трохи праворуч красується й зовсім невідома споруда, повністю закрита металевим парканом. Містяни таким виглядом головної площі міста просто обурені. Ну, це застройка якась, не вписується. Та, звісно, некрасиво, не украшає, прямо скажемо. Як і на будь-якій площі великого міста, на Європейській є диваки. Ось цей чоловік, приміром, розповідає, як можна вдосконалити своє тіло. Практика цигун, тобто включає в себе 5 упражнень для совершенствування тіла і ще є... так скажем, книга, де вже розказана теорія. А за кілька кроків вас готові обернути в іншу релігію, щоправда, дистанційно. От сайт офіційний. А нас ви зможете знайти всю нужну для вас інформацію. А багато людей ви вже обернули в свою віру сьогодні? Ну, к нам підходять різні люди, тому ми нікого не обращаємо в віру. А що ви тоді робите? Ми просто супроводжуємо стенди. Чому головна площа міста потерпає від ям, торгашів та об'єктів, що заважають ходити, йдемо з'ясовувати до департаменту благоустрою міської ради. Там зізнаються, кафе на площі дійсно велике, аж 360 квадратних метрів. Та зобов'язати власників зменшити терасу просто не можуть. Вся середина Європейської площі знаходиться в цій оренді. І в договорі оренди з містом конкретно прописано, що предполагається установка літніх площадок, там тимчасових споруд і так далі. Більше того, орендатори можуть забудувати такими терасами всю Європейську площу. Від вулиці Глінки до торгового центру Європа. Такий договір міська рада підписала в далекому 2009-му. Вирішитися проблема може наступного року, коли спливе строк оренди. А щоб ситуація не повторилася, ціни на неї піднімуть. В 2019 році цей договір закінчує своє дію. Горсовет продлевать его не планирует. Вот. И эта площадка обратно как бы становится полностью городской территорией. Загадковою ж спорудою за залізним парканом виявилася кав'ярня. Прибрати загорожу та відкрити її пообіцяли на цьому тижні, а вибиту бруківку поряд відновити в найближчі дні. А от щоб впоратися з незаконною торгівлею, треба лише залучати поліцію. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.